Енергія та завзяття, оптимізм та самостійність, мрії, кроки вперед, феєрверк емоцій. Життя молоді дуже насичене та інтенсивне. Програма «Молодіжний портал» відповідає такому ритму. Щотижня на вас чекає найрізноманітніше тематичне наповнення та багато цікавих сторінок молодіжного життя. До зустрічі у середу о 16:30, повтор у четвер об 11:00 та у неділю о 10:30. З нами ви не засумуєте!